Валентин Курачинський бореться з онкологічною хворобою. 9 місяців за цей час хлопця обстежували і лікували в обласному онкологічному диспансері та столичному інституті раку. Позаду операція 6 курсів хіміотерапії та опромінення. Тепер юнака спостерігають у Шепетівській центральній районній лікарні. Він хворіє протягом більше півроку, значить, знаходився і обстежувався в умовах Хмельницького обласного онкологічного диспансера, де 21 серпня був оперований, значить, з приводу захворювання товстого кишечника. Після операційного періоду отримував курси поліхіміотерапії і променевого опромінення. Значить, на даний час знаходиться на лікуванні в нашому відділенні, отримує симптоматичне лікування. Тепер, кажуть рідні Валентина Курачинського, хлопцеві потрібна ще одна операція робити, яку необхідно за кордоном. Коштує вона більше 200 тисяч гривень, а родина наразі витратила на лікування майже всі свої заощадження. Аналіз потрібно здавати на заграницю, який коштує 120 тисяч. І там вже в процесі цієї опухолі, пухлини, будуть визначати конкретно, яке лікування індивідуально підходить для моєї дитини. І вже інша сума та операція, чи що там те саме, воно там буде ще майже до 100 тисяч. Так що тільки на це надія, кажуть, на Бога, на небайдужих людей. Сам Валентин, попри слабкість, готовий боротися за власне життя і здоров'я, просить лишень допомогти зібрати на це гроші. Я налаштований боротися з цією хворобою, а для перемоги мені лише не вистачає коштів, тому прошу всіх небайдужих допомогти мені у цьому.